Доброго вечора всім, хто разом із Суспільним мовником «Поділля Центр» підбиватиме інформаційний підсумок четверга, 15 листопада. В студії ведуча Світлана Поробок, диктор жестової мови Ольга Рибак. Які події приніс нам день, дивіться далі. Два місяці без автобусного сполучення залишились жителі сіл Кутюрженці та Марківці Красилівського району. Оперу Богдан Хмельницький вперше продемонструють в обласному центрі. Два місяці без автобусного сполучення залишаються жителі сіл Кутюрженці та Марківці Красилівського району. Востаннє пасажирський транспорт тут курсував у вересні. Про це розповідає жителька села Кутюрженці Лідія Мусійченко. Як вирішуватимуть проблему з відсутністю транспорту у селах за понад 20 кілометрів від райцентру, дізнавалася моя колега Вікторія Зелінська. Таксі або попутними транспортними засобами – так добираються жителі сіл Кутюрженець та Марковець до Красилова, розповідає жителька села Кутюрженці Лідія Мусійченко. Востаннє пасажирський транспорт тут курсував 12 вересня. За словами жінки, до райцентру раніше доїжджали за 20 гривень автобусом. Тепер це коштує приблизно 250 гривень таксі. Ми так, як то мусимо їхати в той Красилів, в Хмельницький там легше добратися. Но ми мусимо в лікарню туди поїхати, мусимо поїхати, хтось пенсійний, хтось Гаського світ, хтось щось мусить там звіритися, бо ми прив'язані туди, як то адміністративно і територіально ми туди прив'язані. 81-річний житель села Марківці Євген Слабий розповідає, у понеділок терміново потрібно було їхати до району, та дістатись Красилова не було чим. Саме більше мені треба їхати в больницю. От мені треба було в понеділок поїхати, і нема чим. І нема транспорту. А як ходив часом десь туди, на край села, як він прийде на місяць раз, то я туди не дійду. Голова Кутюрженецької сільської ради Казимир Красуцький каже, автобус відсутній через відмову перевізника у наданні послуг. Та за його словами, все ж знайшли людину, котра погодилась надавати послуги з пасажирського перевезення. Зараз вже питання вирішилося практично на 90%. Буде створювати маршрутне перевезення, Чорноострівське АТП. Власник транспортних засобів, які будуть працювати на цьому маршруті, погоджує паспорт маршруту в поліції Красилівського району. І на тому тижні, середа-п'ятниця, будемо приступати до перевезення пасажирів. За словами нового перевізника Сергія Трояна, виїхати на маршрут зможуть тоді, коли погодять всі документи. Конкретної дати чоловік назвати поки не може. Понеділок виїде поліція, обстежа маршрут, паспорт маршрут. Якщо все погодиться, тільки тоді з документами ми можемо виїхати. Документів на новий маршрут ніхто не виїде, повірте, це порушено законодавство. Заступник голови Красилівської райдержадміністрації Дмитро Склоний каже, наступного тижня планують забезпечити жильців автобусом, який курсуватиме двічі на тиждень. З наступного тижня ми зможемо забезпечити хоча б двічі на тиждень можливість для людей добратися до районного центру. А якщо все-таки з цим перевізником не вдасться? Будемо шукати інших перевізників. У нас іншого вибору чи варіанту немає. Вікторія Зелінська, Олександр Горішевський. Новини «Поділля Центр». У чотирьох селах Красилівської об'єднаної територіальної громади почали асфальтувати і насипати дороги. За словами Красилівського міського голови Ніли Островської, за рік заасфальтували 10 тисяч квадратних метрів сільських автошляхів та зробили 40 тисяч метрів квадратних доріг із твердим покриттям. Це дорога в селі Чепелівка Красилівського району. Влітку 350 квадратних метрів сільського автошляху заасфальтували. На цій ділянці дорозі в селі Чепелівка Красилівського району ніколи не було асфальтного покриття. А капітальний ремонт цього автошляху робили ще 20 років тому. Роботи, на мою думку, проводились якісно. Я сам ходив, контролював, технагляд здійснював, контроль. То, я думаю, що дорога буде стояти. Якщо взяти взагалі не було дороги, і автобус не міг заїхати, він з центру села на виїзд їхав хвилин 7, то він зараз за 2 хвилини виїжджає спокійно. Місцева жителька Ніна Андріївна каже, щодня їздить велосипедом цією дорогою багато років. Дуже тяжко було їздити, ями були, а зараз, звісно, краще. Дорога погана, зверталися і писали кругом, і до голови. Дорогу зробили непогано. То якби ще далі зробили. Житель сусідніх Воскодавиці Олександр Іванович каже, дорогу треба допрацьовувати. Тут пішов дощ, обов'язково є, як вам хочу сказати, тут вода стоїть. Якщо осіннє время, минарі було б. З
Староста Чепелівки каже, дорогу дійсно дороблятимуть наступного року. На другий рік в проект бюджету вноситься, заложуються кошти ще на 370 квадратних метрів. Закуплені лотки для водовідведення там вверху мають поставити, щоб вода сюди не бігла. Красилівський міський голова говорить, асфальтувати і насипати дороги почали цього року в 4 селах Красилівської об'єднаної територіальної громади. Де 360 метрів, а де 560, влаштовано сучасного асфальтованого покриття. В селі потрібно будувати дороги. За словами Ніли Островської, за рік заасфальтували 10 тисяч квадратних метрів сільських автошляхів та зробили 40 тисяч квадратних метрів доріг з твердим покриттям, на що витратили 7 мільйонів та 98 тисяч 300 гривень з 3 джерел. Інфраструктурна субвенція, яка дається державою, вона дається саме на розвиток сільської території. І тому ми одноголосно депутати підтримали, ми направили саме на будівництво доріг по селах. Ця сума, звичайно, маленька. В цьому році це 2 мільйони 8 тисяч. Дорожне будівництво – це дуже дорога галузь. І ми вирішили, що і з міського бюджету потрібно додати. З бюджету ОТГ виділили 5 мільйонів та залучили гроші орендарів 301 гектара сільськогосподарських земель, каже міський голова. З кожного гектара, який вони орендують сільськогосподарської землі, 300 гривень саме на це будівництво цієї дороги. Світлана Поробок, Юрій Чорний, новини Поділля Центр. Прем'єра опери «Богдан Хмельницький» за мотивами Костянтина Данькевича відбудеться в Хмельницькій обласній філармонії. Постановку приурочили 80-річчю заходу. В опері задіяні всі колективи обласної філармонії – балет, хор та симфонічний оркестр. Запрошені солісти з інших міст. На генеральній репетиції опери побувала Тетяна Ворожцова. На сцені обласної філармонії генеральна репетиція опери «Богдан Хмельницький» в обласному центрі її ставлять вперше. До участі залучені всі колективи філармонії, а також запрошені артисти з інших міст. Приємно тішить те, що я цю партію мріяв давно ще винести ще з консерваторських часів, тому що там виконував, скажімо, окрему арію чи що, а тут взагалі доводиться виконати повністю цю партію. Це дуже, дуже приємно і для кар'єри оперного співака, скажімо, мати в себе в доробку таку партію українську, українського композитора Костянтина Данькевича. Це дуже тішить. Виконавець партії Максима Кривоноса, соліст Волинської філармонії Андрій Зарицький, каже, це його другий проект у Хмельницькій обласній філармонії. Партію виконую вперше. Взагалі ця опера виконувалася, здається, наскільки я пам'ятаю, тільки Донецький оперний театр київський, можливо, ще Дніпропетровський. Тобто це піднятий величезний пласт просто української музики. Це дуже достойно, і тим більше, що це зробив Хмельницький. Головну роль, а це партія Богдана Хмельницького, виконує соліст обласної філармонії Степан Дробіт. Артист, каже, готувався ретельно. Було опрацьовано багато літератури з моєї сторони, переглянуто багато фільмів документальних і художніх, і я постараюся зробити щось подібне, як робили до цього метри художнього слова і співу. Постановку опери «Богдан Хмельницький» приурочили 80-річчю філармонії. На сцені закладу культури продемонструють її вперше. Ювілей ми хочемо показати те, що ми маємо сьогодні вже в мистецькому плані напрацьоване за ці роки. І наш сьогодні потенціал дозволяє говорити нам про те, що творчі сили філармонії здатні поставити найбільш довершені, найбільш вершинні мистецькі твори, які сьогодні є в скарбниці нашої музичної спадщини. Прем'єра опери «Богдан Хмельницький» відбудеться завтра, 16 листопада, о 18:30. Тетяна Ворожцова, Дем'ян Цегольник, новини Поділля Центр. Чим ще запам'ятається нам четвер, 15 листопада, дивіться далі випуску. Майстер-клас з петриківського розпису відбувся сьогодні у бібліотеці імені Тараса Шевченка. У змаганнях з футзалу серед юнацьких команд студентів коледжів області визначились призери. Майстер-клас петриківського розпису відбувся сьогодні у Хмельницькій обласній бібліотеці для дітей імені Шевченка. Сюди завітали майстрині зі спілки художників Дунаєвеччини, котрі вчили дітей українського декоративно-орнаментального народного малярства. Не
Майстер-клас по Петриківському розпису провели сьогодні у Хмельницькій обласній бібліотеці для дітей імені Шевченка. Сьогодні завітали майстрині зі спілки художників Дунаєвеччини, котрі вчили дітей українського декоративно-орнаментального народного малярства. Це лінія у бік і два листочка. Тільки не надавлюємо, дуже легесечко. Ми хочемо залучити дітей до мистецтва, щоб вони розвивалися, розвивали свої таланти. Ми запросили до бібліотеки майстринь, народних майстринь з Дунаєвеччини. Це спілка художників Дунаєвеччини. Вони вже неодноразово відвідували нашу бібліотеку. Ми відкривали з ними гарні виставки картин. І ось сьогодні майстриня Срокотюк Людмила буде проводити для наших дітей майстер-клас з Петриківського розпису. Майстер-класи у бібліотеці проводяться вже не вперше. Завдяки цьому до бібліотеки хочуть залучити більше відвідувачів, каже завідуюча відділу мистецтв Наталія Мельченко. Будемо навчати дітей і розписувати Петриківським розписом. Він ще з давних давен, так як люди колись не мали фарби, не мали чим малювати, використовували руки свої, фарби використовували з рослин, брали з чогось, що було кольорове і яскраве. Цим розмальовували будинки, робили своє життя набагато яскравіше, ніж воно було, цікавіше. Сьогоднішній майстер-клас влаштували для 27 учнів Хмельницького навчального виховного об'єднання номер 5 імені Сергія Єфремова. Мені дуже подобається, було б важко малювати пальцями, а не пензликами. І воно б так гарно не виходило, але я подивилася на картину, яку намалювала майстриня, і мені вона дуже сподобалася. За словами голови спілки художників Дунаєвеччини Оксани Цимбалюк, на наступний рік в обласній бібліотеці спілка планує влаштувати серію майстер-класів для маленьких хмельничан. Нам дуже сподобалося виставлятися в Хмельницькій бібліотеці імені Шевченка. Чому? Тому що нас дуже гарно зустріли, нам представили місце. І ми будемо тепер співпрацювати, починаючи з літа. Чого? То, що цього року ми робимо майстер-клас, це вже другий майстер-клас. Перший майстер-клас у нас був по флористиці, другий у нас майстер-клас для декоративщиків по Петриківському розпису. І на весну нас вже запросили, щоб ми виставили не тільки художників, а декоративщиків. Вікторія Бондар, Віктор Кривий, новини Поділля Центр. У футзалі, який став першим видом обласних спортивних ігор серед студентів вищих навчальних закладів першого-другого рівня акредитації, визначилися призери. Повідомила провідний спеціаліст обласного відділення Комітету з фізичного виховання та спорту Міністерства освіти і науки України Тетяна Лянскорунська після зональних змагань, які ви зараз бачите і які відбувалися в Хмельницькому та Кам'янці-Подільському впродовж жовтня, в фіналі визначилися призери. Перемогла команда Кам'янець-Подільського індустріального коледжу. Друге місце посіли студенти Хмельницького політехнічного коледжу. Третє – Кам'янець-Подільський коледж харчової промисловості Національного університету харчових технологій. Нагадаємо, змагання серед студентів вищих навчальних закладів першого-другого рівня акредитації в Україні відновилися цього року після 10-річної перерви. Було передбачено такі види спорту серед коледжів у системі освіти, і не тільки в системі освіти, у календарному плані Міністерства освіти і науки України. Будемо дивитися, як пройдуть ці спортивні ігри у цього року. І, можливо, ми підключимо раду директорів вищих навчальних закладів першого-другого рівня акредитації, щоб вони сприяли більшому залученню студентської молоді у такі змагання. Переможці обласного етапу спортивних ігор з футзалу 29 листопада поїдуть на всеукраїнські змагання в Вінницю, а завтра там стартують ігри юнаків з баскетболу 3x3. Нагадаємо, спортивні ігри студентів коледжів – комплексні змагання, в програмі яких футзал, баскетбол, волейбол, настільний теніс та шахи. Обласні змагання шахів, повідомив спеціаліст обласного відділення Комітету з фізичного виховання та спорту Міністерства освіти і науки України Анатолій Бурчак, розпочнуться 28 листопада в Кам'янці-Подільському. За словами Анатолія Бурчака, спортивні ігри мають мотивувати студентську молодь дотримуватися здорового способу життя та активно проводити дозвілля. Змагання, вони підносять дитині бажання більше займатися спортом, знайти свій вид спорту, який вони раніше, наприклад, ним не займалися. Тому проводяться ці змагання. На цьому наш випуск завершено. На все добре.